Ну а новий пік зараження коронавірусом прогнозують на 2-5 травня. Такого висновку дійшли вчені Національної академії наук. Гальмування поширення COVID-19 науковці поки що не прогнозують. І з нами на зв'язку Анатолій Загородній, академік, віце-президент НАН України. Вітаємо вас. Доброго здоров'я всім студії, доброго здоров'я всім телеглядачам. Перед усім хотів би привітати всіх з прийдешніми великодними святами, побажати Дякуємо. Всім щастя, здоров'я і Божого благословіння. Дякуємо вам дуже навзаєм. Отже, щодо ситуації, як нам зберігати своє здоров'я, власне, говоримо про це. Скажіть, будь ласка, от знаємо, що пік може бути вже ось скоро, на 5 число. Щодо розвитку ситуації, що прогнозуєте, власне, над чим зараз потрібно працювати найбільше? Ну, я хотів би почати з того, що Національна академія наук бере активну участь от в заходах, спрямованих на протидії поширення цієї епідемії. Створена робоча група відповідна і створена ще й робоча група з моделювання ситуації, про що ви, власне, сказали. І от якщо говорити про результати моделювання, то я не сказав би, що вони вже такі песимістичні. Все-таки кілька слів про модель. Цю модель розробили фахівці, які є членами робочої групи. От з математичного моделювання поширення епідемії. Ця базовою установою цієї робочої групи є Інститут проблем математичних машин і систем. Ця група включає також фахівців з Інституту епідеміології і вірусології Громашевського Національної академії медичних наук. У нас є тісна співпраця і є сподівання, що це моделювання воно буде справджуватися. Але я хотів би зробити кілька застережень. Передусім, це те, що, на превеликий жаль, ми не маємо достатнього обсягу статистичних даних для того, щоб цей прогноз був дуже надійним. Але ми сподіваємося, що все ж таки він буде справджуватися. Ну і от я хочу показати вам картинку. От тут є графіки. А ви прокоментуйте, будь ласка, що це за графіка, бо нам погано видно. Графік. Це зліва – це повна кількість інфікованих, вона зростає, очевидно. І друга картинка – це кількість новоінфікованих пацієнтів. І от червоним колом обведено дані, які отримані вже, які були спрогнозовані, виходячи з даних на 13 квітня. І ми бачимо, що цей прогноз досить, ну, ці дані, які ми отримали вже після того, як прогноз був зроблений, що вони досить таки узгоджуються з результатами моделювання. Тобто, пане Анатолію, скажіть, будь ласка, чи думаєте ви над тим, як змінити цю статистику? Взагалі це можливо чи ні? Змінити цю статистику можливо тільки в один спосіб – дотримуватись всіх карантинних заходів. Бо про це і говорять результати моделювання. Ви бачите, що є на цій картинці є значний розкид значить, цих кількості інфікованих. І це залежить від того, наскільки жорстко дотримуються карантинних заходів. Це, власне, основний такий елемент, наскільки я можу. Я не є фахівець з епідеміології, але я вірю в те, що дотримання карантинних заходів загальмує і призведе до зменшення. От є друга картина. Пане Анатолію, ми знаємо, що багато країн зараз розробляють і вакцини, зокрема і Україна також бере в цьому участь. І, власне, президент України пообіцяв $1 мільйон для тих науковців, кому вдасться це зробити. Над цим думаєте? Чи є якісь плани? Розробляєте вакцини? Наскільки мені відомо, Національна академія наук України розробленням вакцин не займається. Це є прерогатива, чи це є функція Національної академії медичних наук і Міністерства охорони здоров'я. Що ми робимо, то ми робимо те, що ми можемо робити. Пане Анатолій, але ми знаємо, що, власне, Національній академії наук також будуть виділені кошти на те, аби боротися з коронавірусом. На що витратити? Боротися. Національна академія наук України, одна з перших, а саме Інститут молекулярної біології і генетики,
тільки ще на початку лютого розробив тест системи для надійного тестування хворих. Це так звані тест системи на основі полімеразної ланцюгової реакції. Вони дуже надійні. Вони пройшли перевірку в одній з лондонських лабораторій, і всі тести, які були отримані от завдяки цій тест-системі, були підтверджені в інший спосіб в лондонській лабораторії. Тобто, і зараз на сьогодні вже Інститут молекулярної біології і генетики, хоча це не є виробничі, так би мовити, підприємство, вони виготовили вже 1000 тест-систем, 500 так. з них перебігли в Житомирський центр громадського здоров'я, 100 в Київський центр громадського здоров'я. На превеликий жаль, ми не знаємо результатів, наскільки вони використовуються ефективно, бо центр громадського здоров'я нам такої інформації не надає. Пане Анатолію, ми почули, дуже дякуємо вам за таку детальну інформацію. У нас, на жаль, просто небагато часу. Тепер про кошти. Поки що Академія наук не отримала з Держрезерву чи від держави жодної копійки. Ці тест-системи розроблялися і виготовлялися коштом Академії. Академія виділила 350 тисяч на це з цією метою. А наразі йдеться про те, що мають бути виділені 1,5 мільйона для того, щоб виготовити 10 тисяч таких тест-систем. Цього не досить, тобто це тільки на закупівлю реактивів, але вже Академія, то кажуть, докладе своє з тим, щоб забезпечити максимально всі потреби, які є в цих дякуємо дуже. Дякуємо за таку детальну інформацію. Анатолій Загородній був з нами на зв'язку, віце-президент Національної академії наук України.